Доброго ранку! Ви дивитесь новини на UA Чернігів. У студії я – Ольга Онищенко. 73 заяви на отримання пільгового житлового кредиту подали на Чернігівщині учасники АТО та операції об'єднаних сил і 29 внутрішньопереміщені особи за два дні. Про це сказав директор регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжного житлового будівництва Анатолій Ярошевський. Кредит даватимуть на 20 років під 3% річних. Уряд виділив на його фінансування 100 мільйонів гривень на всю Україну. Та дав 3 доби, за які претенденти на кредит мають подати заяви. Чи вистачить цього часу та на скільки квартир можуть дати гроші Чернігівщині – дивіться далі. Ветеран АТО Павло Славінський живе з родиною в Чернігові в орендованому будинку. Каже, сьогодні вранці в стрічці новин у Фейсбуці побачив інформацію про те, що можна подати заяву на отримання пільгового житлового кредиту. Дружина каже, що йди, бо не вміщаємо ось всі в малу хату. 27 листопада уряд затвердив порядок надання державного пільгового кредиту учасникам АТО та ООС і внутрішньо переміщеним особам. Дають його на 20 років під 3% річних. Гроші держава виділятиме із розрахунку 21 квадратний метр на кожного члена родини, плюс 10,5 метрів на всю родину. Людина, яка отримує кредит, має сплатити перший внесок – 6% від вартості житла. Вона повинна стояти чи на квартирній черзі, чи не мати у власності ніякої житла чи якоїсь нерухомості. Приносять витяг з реєстру речових прав, де зазначається, що у них на останні 3 роки не було на них зареєстровано ніякого житла чи якоїсь нерухомості. І третій можливість – це менше 13,65 квадратних метрів житлової площі. Якщо менше 13,65, вона також може скористуватися цим можливістю отримання цього кредиту. Подати документи можна особисто до регіонального відділення фонду, надіслати поштою або електронним листом, каже Анатолій Ярошевський. На це уряд дав 3 дні – з 3 до 5 грудня. Ветеран Максим Чаленко прийшов до фонду, щойно дізнався про прийом документів від товариша. Людей багато, то я вважаю, що це малий термін. Міг би не встигнути, бо завтра у мене добовий наряд. Завтра я ніяк. Анкету заповнити по погоду. Склад сім'ї ваш. Треба бумажку? Ні, скільки у вас сусідів? Власності житло є? Нема нічого. Тут простий пакет документів, прийти заповнити – це не є проблема, але сума, яку виділяє держава по цій програмі, вона мізерна. 100 мільйонів на пільгові кредити ветеранам і 100 мільйонів внутрішньопереміщеним особам. Стільки грошей виділив уряд на всю країну. Це невеликі кошти для всієї України. Так. І тому, якщо буде більше громадян, то мало вірогідності, що вони будуть забезпечені. Тому, може, цьому визначило, що 3 дні реєструється, а потім це буде продовжено. Я думаю, що... Анатолій Ярошевський каже, скільки грошей отримає Чернігівська область, зараз невідомо. Мінрегіон буде ділити кошти по кількості заяв від кожного регіону. Пропорційно вони будуть робити так, щоб задовольнити всіх, але там, де більше, будуть надаватися більше кошти. Множить норму житлової площі на середню вартість квадратного метра. Це 840, майже мільйон. А в Києві це буде більше мільйон. І прогнозує, грошей, які виділять для області, може вистачити на 2-3 квартири для кожної з категорій пільговиків. Кредити дадуть тим людям, які встигли зареєструватися першими. Для цього у фонді фіксують час подання заяв – і паперових, і електронних. Треба тут якийсь алгоритм другий. Хай вони поділять по кількості в області учасників АТО і внутрішньопереміщені. Тоді буде зрозуміло, що тут більше, так, чи якимись рівними частинами. Бо кошти невеликі, ми людей зараз приймаємо, люди... Сподіваються. Ми в п'ятницю повинні реєстри передати на Київ. Я думаю, що на наступному тижні вони вже поділять кошти, тому що закінчується бюджетний рік, і тому треба це робити швидко. Ольга Конопацька-Плєхова, Роман Репа. Новини на Суспільному. Збірку документів про катастрофу на Чорнобильській АЕС представлять у Черніговій бібліотеці імені Короленка о 16-й годині. У виданні зібрані документи з архівів СБУ. В них розповідається про суспільні настрої того часу та про те, як ліквідували наслідки аварії. Як сказав представник Інституту національної пам'яті в області Сергій Бутко, також у книзі зібрані свідчення про те, як відреагувало на аварію на ЧАЕС керівництво інших держав та закордонні ЗМІ. Над книгою працювали співробітники
співробітники Українського інституту національної пам'яті, Служби безпеки України та Академії наук України. На цьому у мене все. Наступний випуск буде о 8:30. Тим часом ранок на UA Чернігів триває, тож продаю слово своїм колегам Марії Сокол та Олександру Котенко.